про це рішення обговорював представниками Чернівцігаз, Обленерго. Зрозуміло, що вони керуються в своїй діяльності законами України, постановами НКРЕ. І так з настрою зрозумів, що це рішення буде просто проігноровано. Тому, на жаль, платіжки чернівчани отримують згідно нових тарифів. Наступним кроком цього мораторію є погіршення ситуації на декількох комунальних підприємствах. В першу чергу мова йде про Чернівці-водоканал. За нашими підрахунками, близько 15 мільйонів гривень ми маємо покрити різницю в тарифах між електроенергією, тою, яку буде виставляти водоканал в тарифі, і тою, яку буде виставляти йому Чернівці-Обленерго. В зв'язку з тим, що введений мораторій на проїзд в громадському транспорті, підвищення проїзду, майже 4 мільйона гривень нам необхідно буде дофінансувати Чернівецьке тролейбусне управління. Адже тариф занижений, ви знаєте, розрахунки подавалися на підвищення тарифу, і відповідно підприємство буде нести збитки. Для того, щоб у нас в кранах була вода і ходили тролейбуси, необхідно буде збільшувати фінансову допомогу цим підприємствам. Громадський транспорт, електротранспорт, ви самі знаєте, в якому він стані, і всі рішення, які, скажімо, погіршують фінансову ситуацію на підприємствах, вони тільки погіршують якість надання послуг. По теплокомуненерго тариф мораторій не введений. І якщо він буде введений, нам треба буде знайти в бюджеті ще більше 50 мільйонів на покриття різниці ціни на газ. Але важливий інший момент. У нас далеко не всі домогосподарства в Чернівцях користуються центральним водопостачанням чи центральним теплопостачанням. А це означає, що люди, які сплачують податки, проживають там на Рощі, в Садгорі, не користуються цими, скажімо так, благами цивілізації, то замість того, щоб ремонтувати їм дороги, забезпечувати якісний проїзд, будувати інфраструктуру в тих районах, за їх податки будуть компенсовуватися фактично там витрати, які мала би понести держава. Дивно трошки, коли немає жодного, скажімо так, навіть посилу від комунального підприємства спецкомбінат на збільшення вартості ритуальних послуг, ми все рівно приймаємо мораторій, щоб їх не збільшувати. Та ніхто і не збирався їх збільшувати.